морескеве, як ми з батьком вареники варили. Батько наш поїсти не вийкий мастак. Що не зварить його мати, все не так. Вередує. Як зідає твій обід, наче гири запихає у живіт. Он тарілька в ресторані, каже, був. Ледве миску здиваляє мене ковтну. Та в таку дають підливку, смак і шик. З нею можна з'їсти власний черевик. А раз неділі ми зосталися одні, сидимо у двох немов невидані. Зажирилися ми з батьком, сидимо. Я наліво, він направо, плюємо. Не залишило нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники. Давай. Налимо вночі свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а батько макогон. Тісто туго замісили, стало як гудрон. Дріжджу кинули три пачки, красота. Потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стілами та й січем. Я нажакою, а батько сікачем. Казані кипить, а шпіниця вода. Я ліплю, а батько мій вареників кида. На губах вони тісто, у батька сир. Він по кухні походжає, командир. Хай живіт лопне, а жінкам атакунького вареника не дам. Казані вода вирує, булькотить, син гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше 2 годин, бачим, злиплися вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе випирає, сказано. Батько каже, ну, нехай же буде так, покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Я виделкою, батько ложку, їмо. Я помалу ремигаю, він жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стукну. Любить листись, язика не поверну. Батько очі лізуть, лобами ковтне, просить. Сотні попотилиці мене! Я як дина його в шию кулаком. Тут відразу нам полежало бом. Батько вперся на своєму. А жінкам я й однако і понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і батько не доїв, потаскали кабановими у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Батько, що в його? Пурдон, місьє кабан. Я не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан. Дякую.